Добрый вечер, Роман. Я что-то за фахом будівельник, и мне и на разе зараз відбувається боротьба двух, як скажуть, і журналіста, який турбується за громаду, і як будівельника. Тому я відкину будівельну і скажу так. Я підтримую все, що сказали мої попередники, от, і хочу звернути увагу громади на ряд моментів. Перше, на сьогоднішній день до прокуратури і поліції вже подано дві заяви з повідомленням про злочин. Одну заяву подав комітет самоорганізації населення Соснівки з приводу того, що ото яр біля Андреївської дачі засипаний сміттям. І одну заяву подав я. З приводу чого? Я подав заяву з вимогою притягнути до кримінальної відповідальності посадових осіб міста Червоної Слободи та Свідівка за те, що з моменту прийняття рішення Черкаською обласною радою про передачу прибережної смуги по сьогоднішній день ми не маємо чіткої межі, де водоохоронна зона, де вода, де все, де межа міста. Тому саме ця казуїстика дозволяє владі вже 20 років забудовувати місто за відсутності генерального плану, потім за наявності, але вносячи в нього зміни шляхом детального плану. І причому межі міста у нас не затверджені належним чином. От. Крім цього, у нас там з лівої сторони Вінтами знаходяться два кабелі державного зв'язку. От. І яким чином забудовник збирається ще намивати там цю прибережну смугу, мені навіть геть не зрозуміло, де він буде брати цей пісок. От. Я особисто категорично проти забудови цієї соснівки. По-перше, це 5 охоронних зон, берегові схили і так далі. І це, ну, на жаль, це не ліс, але все-таки це державний заповідний фонд і зелені легіння нашого міста.